Вітаю усіх глядачів першого Подільського. Найважливіші новини Хмельниччини цього дня до вашої уваги просто зараз. Розпочинаємо. Подача документів, комп'ютерне тестування, медичне обстеження, рівень фізичної активності та співбесіда. Такі етапи очікують на охочих вступити до об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Як проходить конкурсний відбір на Хмельниччині, дивіться за мить. Я з самого дитинства займався спортом, і з початку повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації вступив до лав територіальної оборони по місцю проживання. А тепер 23-річний Михайло разом зі своїми друзями прийшов, аби подати заявку на вступ до окремого підрозділу Нацполіції – об'єднаної штурмової бригади «Лють». Надіємося на те, що ми будемо корисними в цьому ділі. Враховуючи вимоги сьогодення, на період дії воєнного стану до основних завдань бригади будуть входити взаємодія з підрозділами Збройних сил України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії. А також виявлення та знищення вибухонебезпечних предметів, проведення ударно-штурмових та пошукових заходів, порятунок людей. Бригаду формують із цивільних та поліцейських. Рішив вирішити спробувати себе в новому підрозділі, який зараз починає формуватися, це підрозділ «Лють». Я пройшов відбір, надіюсь, що вдало все, і в майбутньому хочу допомагати нашим Збройним силам. Моя родина підтримує моє дане рішення. Усі бажаючі взяти участь у конкурсному відборі можуть звернутися в підрозділи Центру надання адміністративних послуг, а також до сектору відбору Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, яке знаходиться в місті Хмельницькому по вулиці Зарічанській, 7. З 28 січня Кабмін заборонив тисячам жінок перетинати кордон в умовах воєнного стану. Українки, що потрапили під заборону, обурюються, адже окрім чиновницької роботи, мають основну професійну діяльність. З якою проблемою зіштовхнулася медикиня з Хмельницького, дивіться далі. 28 січня запрацювала заборона уряду щодо невиїзду жінок деяких професій за кордон. Під цю категорію потрапили депутатки всіх рівнів. Тетяна П'ятницька, котра поєднує роботу онкогінеколога з депутатською діяльністю, розповідає, декілька разів на рік виїздила на наукові конференції щодо лікування онкохворих пацієнтів. Тепер же для цього повинна мати офіційний дозвіл. До того ж, розповідає лікарка, оплачувати поїздку буде не вона, ця змушена робити медзаклад. А саме під час війни для лікарні це непосильні витрати. У нас є основна робота. Я працюю лікарем. У нас завжди є зібрання, в нас є конференції, в нас є наукові зібрання за кордоном. Це в минулому році що кожних 2 місяці ми мали виїзд за кордон. Зараз мені треба взяти офіційне відрядження, оформити його, подати ці всі документи на виїзд за кордон. І це буде розглядатися, чи є це важливим для держави, чи це важливо для війни, чи можу я поїхати. Можливо, можу поїхати, а можливо і не можу поїхати. Це утруднює мою роботу основну, як лікаря, тому що втрачається цей зв'язок з закордонними колегами. 500 викликів на день. Обласний центр екстреної медичної допомоги продовжує працювати цілодобово. Попри військову агресію та труднощі із технічним забезпеченням, медики надають кваліфіковану допомогу жителям області. Щоправда, порівняно з активною фазою пандемії, кількість викликів зменшилась на 200 за добу. В умовах війни швидка продовжує працювати цілодобово. Медики виїжджають на виклики навіть під час комендантської години. Проте рік повномасштабного вторгнення наклав відбиток на цю галузь. Понад 10 працівників Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги приєднались до лав ЗСУ. На потребу захисників також було спрямовано і медичні автомобілі. За цей рік нас 46 автомобілів було вилучено на потреби Збройних сил України. На сьогоднішній день потребується оновлення автопарку. В середньому це нам треба 62 автомобіля по вимогах ДСТУ, які повинні у нас бути автомобілі. Але ми виходимо з того резерву, що в нас є за попередній рік, за сприянням держави і, зокрема, Міністерства охорони здоров'я і благодійних організацій, таких як ВОЗ. Ми мали нові автівки, і на сьогоднішній день 4 автівки – це Сітроени, які роздані на область.
Понад 1 мільйон 738 тисяч гривень збитків завдали довкіллю браконьєри, котрі організували незаконну рубку дерев на території Судилківської сільради. Зловмисники зрубали 11 ясенів діаметром від 22 до 55 сантиметрів та один берест діаметром до 18 сантиметрів в межах ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Огрудок». Справу вивчатимуть у Хмельницькій обласній прокуратурі. За останніми даними, внаслідок землетрусів 6 лютого у Туреччині та Сирії загинули щонайменше 36 тисяч осіб. Постраждали від землетрусу і багато українців. Речник МЗС України Олег Ніколенко повідомив, що загалом вдалося розшукати 136 наших громадян та евакуювати 37. З-під завалів врятовано 10 українців, п'ятеро – загинули. Наші журналісти поспілкувалися з українцями, котрі також постраждали від землетрусу. Їх історії далі. Втратила житло через землетрус. Уродженка сум'яна з 2010 року проживає у Туреччині. На момент перших підземних поштовхів 6 лютого жінка перебувала разом із сім'єю вдома. Розповідає, близько 4 ранку прокинулася через дивні звуки. Я встала, включаю світло і по стінці йде дві тріщини, тобто на моїх глазах з'являються тріщини. З просунок я не можу зрозуміти, що відбувається, тому що дім наш, будинок, він наче паперовий, він в усі сторони тільопав. Залишатися ж в будинку сім'я не наважилась. Ми вибігли на вулицю, побули ми на вулиці, в машині дітей я вдягла одразу, тому що Голі гарно, що ці речі захватила. Від'їхали ми одразу подальше від висоток, тому що, не дай Бог, впаде будинок, він може впасти будь-куди. Коли стався другий великий землетрус, шестиповерховий будинок, у якому жила сім'я жінки, було зруйновано. Нині Яна мешкає у селищі, що неподалік Малатії. Що буде з нашим будинком, як воно буде, ми не знаємо. Ми чекаємо, поки там почнуть розбирати завали. Зараз займаються тими будинками, де є під завалами люди. Після того почнуть розбирати будинки, які просто завалилися, слава Богу, там нікого не було. Торкнувся землетруси жителів Алані, що за 300 кілометрів від міста, де було зафіксовано найпотужнішу хвилю. Наталія до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну проживала у Херсоні, але згодом, рятуючись від війни, переїхала до Туреччини. Розповідає, прокинулася вночі через поштовхи, але зрозуміла, що відбувається не відразу. Почала розуміти, що треба будити дітей та виходити на вулицю, оскільки поштовхи були досить тривалими та сильними. На щастя, Наталія та її сім'я ніяк не постраждали. Жінка каже, в Аланії землетрус відчули не вперше. Землетруси не носять такого сильного характеру, як цього разу. Зазвичай це поодинокі якісь поштовхи. Як зазначають сейсмологи, землетруси можливі і в нашій країні, адже Україна розташована у тому ж сейсмоактивному поясі, що й Туреччина. Проте фахівці заспокоюють, серйозної небезпеки поштовхи не становитимуть. Враховуючи те, що проходять розломи якраз по Чорному морю, і фактично цей розлом виступає як демпфером, гасить ті сейсмічні коливання, які приходять від південніших регіонів. Для Хмельниччини такі природні явища є рідкістю. Востанні підземні поштовхи відчували жителі області у листопаді минулого року. Проте жодної шкоди вони не завдали. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». З 24 лютого Хмельниччина прийняла тисячі осіб із регіонів, де велися бойові дії. Наразі, майже за рік після повномасштабного вторгнення, у Хмельницькому діє три офіційні штаби, де надають допомогу переселенцям. Люди можуть отримати продуктові набори, одяг та проконсультуватися стосовно житла. Як нині працюють такі місця допомоги, дивіться в сюжеті. Андрій – переселенець з Луганщини. У березні минулого року війна змусила чоловіка разом із сім'єю виїхати з рідного міста. За більш ніж 1000 кілометрів знайшли прихисток у Хмельницькому. Чоловік із Сумом розповідає, повертатись уже нікуди. Рубіжне майже повністю зруйноване, особливо той район, де я мешкав. Мій приватний будинок, моя робота, цього вже немає. Але, повірте, тут люди відрізняються в кращу сторону. Вони добріші, вони щиріші. Тому Хмельниччина прийняла дуже добре. Мені тут подобається, і якщо все буде гаразд, я думаю, що тут залишитись жити. Для таких, як Андрій та його родина, у Хмельницькому працює декілька штабів допомоги. Один із них розташований у центрі міста. Розгорнули його ще у перші дні Великої війни.
І самого ранку тут уже утворилась довга черга. Ми переїхали з Донецької області, з Авдіївки. Переїхали 24 березня. З Луганської області. Вперше тут? Ні. Нині у штабі допомоги вимушеним переселенцям видають продуктові набори, придбані за кошти місцевого бюджету. Отримати їх можна раз на місяць. Це набор складається з консерви, чай, банка тушенки, 0,5 олії, цукор. А також печиво, макарони, гречка та рис. За потреби дозволяють взяти додатково ще крупи та борошно. Аби безоплатно отримати продукти, потрібно мати відповідні документи, а також уже на місці заповнити заяву. Якщо взяти чисто по статистиці, наприклад, за січень місяць через штаб гуманітарну допомогу цю отримало вже 5 тисяч переселенців. Якщо люди приїжджають, тільки от приїхали новоприбулі, січень місяць, ще даємо невеличкі засоби індивідуальної гігієни. Там зубна щітка, паста, мило. За день штаб допомоги вимушеним переселенцям відвідує близько 300 людей. Також, як кажуть координатори, приймають допомогу від місцевих. Хмельничани діляться одягом та харчами. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський». Корисні знання. Як зупинити кровотечу та надати допомогу при опіках за методикою МАРШ, розповіли у Шепетівській виправній колонії номер 98. Санітарний інструктор Віктор Шевчук провів лекцію для працівників установи. У ході зустрічі фахівці продемонстрували, як забезпечити прохідність дихальних шляхів постраждалого, що робити у випадку, коли всі рани грудної клітки відкриті, та як надавати допомогу при різних видах опіків. Ні російським святам. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, у якому пропонується скасувати святкування 8 березня, Дня праці та Дня перемоги. Натомість народні обранці хочуть встановити нові святкові дні. Наприклад, 9 березня відзначати день народження Тараса Шевченка, а 25 лютого – День української жінки. Як такі зміни оцінюють жителі Хмельницького, дивіться у рубриці «Питання дня». В Україні хочуть скасувати святкування 8 березня, Дня перемоги та Дня праці. Натомість нардепи пропонують запровадити інші святкові дні. Як ви ставитесь до таких змін та які свята додали б ви? Не знаю. Ми як святкували, так і будемо святкувати по-своєму. 8 березня, так, да, я ж кажу. Це таке, що це свято вже відстарівше, скажімо. Це Клара Цеткін, там, як кажуть, революційне таке, це радянське, воно не повинно бути. Ну, а День перемоги, це ж воювали всі, там, скажімо, це наші діди. 8 березня, не знаю, ну, хіба якийсь інший день хай би був. А так, ну, 1 травня, звісно, воно нам не потрібно. Ну, це дуже тяжко буде людям звикнути до цього. 9 травня, взагалі не розумію, на що його відміняти. А мене і ті свята влаштовують. Я би всі празнувала, і ті, що хочуть змінити, і ті, що додадуть. А чому? Тому що я родилася в тому, я День перемоги, мій батько воював, мій дід воював. Один день в рік вділяють жінкам, вітають. Це приємно, звісно. Я проти цього. Але натомість пропонують 25 лютого святкувати жіночий день. Ні, ми привикли до 8 березня. В Україні хочуть скасувати святкування 8 березня, Дня перемоги та Дня праці. Натомість нардепи пропонують запровадити інші свята. Які свята додали ви? Ну, 8 березня – це жіночий день. Жінок треба вітати, шанувати, поважати. І це наші матері, сестри, дружини, військові, які захищають нашу батьківщину. Вдруге в Україні 16 лютого відзначають День єднання. Принагідно додати, на площі біля адмінбудівлі Летичівської селищної ради провели символічну акцію. Присутні спільно виконали гімн України та здійняли в небо державний стяг, цим самим демонструючи єдність громади. Учасники кажуть, мають на меті берегти традиції державотворення, історію невмирущої сили народу, котрий обрав шлях свободи і незалежності. Напередодні у Старокостянтинові відзначили кращих рятувальників області, котрі виконують бойові завдання на деокупованих територіях та ліквідовують наслідки ворожих обстрілів. 4 сім'ї надзвичайників отримали сертифікати на власне омріяне житло. Нагороди передав очільник області спільно з керівництвом ДСНС України.
У Красилівській громаді відновили освітлення на центральних вулицях міста. Тепер мережі вуличного світла працюватимуть в черговому режимі з настанням сутінок до 22-ї години. Скасувати обмеження електропостачання вдалося завдяки роботі енергетиків. На Хмельниччині в рамках весняної лісокультурної кампанії та реалізації президентської програми «Зелена країна» лісівники філії Подільського лісового офісу Державного підприємства «Ліси України» планують засадити 336 гектарів та дати життя 1 277 тисячам деревних рослин. Традиційно розпочнуть таку кампанію в березні. Долучитися до неї може кожен охочий. Наразі це все, про що хотіли розповісти. Ще більше актуальної інформації на наших сторінках у соцмережах та, звісно, у наступних випусках новин. Дякуємо за довіру та до зустрічі на Першому Подільському.